А я приглашаю на сцену следующего лауреата. Денис Колесниченко. Встречайте. Добрый вечер. Песня Юлия Висбора «Я бы новую жизнь». Я бы новую жизнь своровал бы, как вор. Я бы летчиком стал, это знаю я точно. И команду такую винты на упор отдавал бы, как бог, домодедовской ночи под моей рукой. Чей-то город лежит и крепчает мороз, и долдонят копеи, и постели метели, и звезд миражи освещали мой путь в синеглазом апреле. На путь у меня 20 жизней подряд. Я стал бы врачом районной больницы и не ждал никого, и лечил бы ребят, и крестьян научил, как и мне простудиться под моей рукой. Чьи-то жизни лежат, я им новая мать, я их снова рожаю, и в затылок мне дышит старик Гиппократ. И меня в отпуска все село провожает. Ну а путь у меня 100 веков впереди. Я бы песни забыл, я бы стал астрономом и ни с кем не дружил. Оставался б один, навсегда отрешась от уюта земного под моей рукой. Чьи-то звезды лежат. Я спускаюсь в кафе, словно всплывшая лодка. Здесь, в прежнем жизни, тороплюсь я назад, и по небу иду капитанской походкой. Но ведь я пошутил. Я спускаюсь с небес, перед утром курю, как солдат перед боем, свой единственный век отдаю я тебе. Все, что будет со мной, это будет с тобою под моей рукой. Твои плечи лежат и проходят меж нас дня и ночи граница. И у сына в руке старый мишка зажат, как усталый король, обнимающий принца. Еще один лауреат нашего фестиваля. Алексей Гришаков, встречайте. Андрей Козловский, «Сентябрь». Сентябрь, и дождь в окно глядит, не уходя. Но вот еще одно меня покинет лето. Я рамы отворю, а
поперек дождя неведомо о чем. Чуть слышно плачет флейта, я рамы отворю. А поперек дождя и мой котенок спит на клеточке ковра. Колючих рыб и робких птиц воображая, ему бы молоко на блюдечке с утра, и остального нет. Удача ли, душа ли, ему бы молоко на блюдечке с утра. А ты играй, флейтист, не время уставать, не время узнавать и думать, отвечая. Есть только жизнь и смерть, вот главные слова, а между ними ветер. Маятник качает, есть только жизнь и смерть, вот главные слова. Ах, мне бы ставить дом и в доме суету, чтоб у окна не ждать, куда подует ветер, расправить два крыла, и вот уж на лету не слушать, а играть. Да-да, играть на флейте, расправить два крыла, и вот уж на лету. Сентябрь, и дождь в окно глядит, не уходя. Но вот еще одно меня покинет лето. Я рамы отворю, а поперек дождя неведомо о чем. Чуть слышно плачет флейта, я рамы отворю, а поперек дождя. Песня Александра Сафронова на стихи Шухрата Хусейнова. Называется «Причал». Уйду на причал, оставив сомнения, где дремлет печаль в подводных течениях, где чаячий крик над ветреной отмелью, как призрачный лик забытой любви, где ветер за ворохом туч всю ночь раздувает зарю, где волны листают песок, не читая. Достану невидимый ключ и душу свою отворю, и выпущу зло и добро, и растаю. Но вновь изначал дождем заштрихованных вернусь на причал, любовью прикованный. В колодцах зрачков искать отражения зыбучих песков последней любви. За гранью синеющих круч молитву прочту сентябрю. Простит ли твой старый порог эту странность? Достану невидимый ключ и душу свою отворю, и выпущу зло и добро, и останусь в кольце твоих рук.
лауреат Гришаков Алексей. Ну вот и закончились наши лауреаты. Очень хорошие ребята в этот раз, как никогда. Очень много местных чугуевских. Нам это очень приятно. Но наш концерт не закончен, мы продолжаем. И я на сцену приглашаю гостя нашего фестиваля Алла Титаренко с «Суммы». Когда-то я приезжала на фестиваль «Эсхар» и познакомилась с очень интересным автором из города Харькова Алексеем Пугачевым. Я вам хочу спеть шуточную песню, которую я выучила в память о этой встрече. И перед ней прочитаю такое четверостишье. «Хочу задать тебе вопрос, как много для тебя я значу?» Ответ: «Люблю тебя до слез, увижу, обниму и плачу». Над землею ночь лунявая, всюду звезды понатыканы. Приходи ко мне, кудрявый мой, погадай на мотоцикле. Волны катятся вдоль берега, над землей горят огни, мы с тобой два дерева. Он с собой парень видный, хоть и без образования. Говорил мне про поэзию и в глаза глядел так пристально. Положение в Индонезии без утайки мне выписывал. В небе гром гремит далекий, это видно к урожаю. Приходи, автора, великого поэта, который у меня ассоциируется с январем месяцем, в котором он родился, это Владимир Высоцкий. И одна из самых знаковых его песен — «Кони привередливые». Мне допеть,
ладони, и в санях меня галопом повлекут по снегу. Существо небесное, я ангел во плоти, спустившийся на землю, чтоб путь земной пройти. Мне дали тело женщины, мне нравится оно, упругое, рельефное, да вот беда, тесно. Так трудно по земле ходить, имея два крыла. Чтобы случайно не взлететь, я шкаф их убрала, теперь шагаю не спеша, вдыхаю рай земной. Мне в радость дождь, мне в радость зной, и холода, и зной. Я на планете этой гость, в подарок ей несу любовью, светом, добротой наполненный сосуд. Раз женщине судилось стать, то я в ответе за осенний лист, рассветный луч и детские глаза, за свет в окне, за мир без слез, родного сердца стук. Я воплощенная любовь, души волшебный звук. Я знаю, встретится мне тот, с кем кожа не тесна, с кем счастье шире глубину мне суждено познать, с кем можно с легкостью парить, сгорая, воскресать и приземленную любовь поднять под небеса. А сейчас я попрошу помочь мне Евгения Фридленда, авторская песня. Ну куда ты опять? Что ж тебе не сидится на месте? Ангел тихо вздохнет, не пытаясь меня удержать.
а я снова свяжу сто дорог одним бантиком вместе. Краски счастья возьму и пойду этот мир украшать. А я снова свяжу сто дорог одним бантиком вместе. Краски счастья возьму и пойду этот мир украшать. Я черпаю из сердца, делюсь со своими друзьями, а друзья — это мир разноцветный, поющий, живой. Я иду по дороге, любовь раздавая горстями, а наград мне не надо, довольно улыбки одной. Я иду по дороге, любовь раздавая горстями, а наград мне не надо, довольно улыбки одной. Я наполню твой мир добротою и солнечным светом. Улыбаешься ты, значит, я не напрасно живу. Для меня на земле ничего невозможного нету. Это ангел небесный меня обучил волшебству. Для меня на земле ничего невозможного нету. Это ангел небесный меня обучил волшебству. Две песни, которые написал Игорь Березюк, это харьковский автор. Заупрямри, святая Божия, моя душа расстана на восьми. Мов песня соловьина, чу летая сольми цветы. То не любовь, такая Божа ласка, що кожна мить насичує життя, і все звучить серце твого частка, і не піде ніколи в небуття. Я повернусь усміхнений дощами, я закружляю осінь. Чорту продалась, бо місяць в небі і
ясный засвітився, як на купайла пісня пролилась, як на купайла пісня пролилась, як на купайла дівчата збиралась, вінки, віночки річкою пливли, а моя мила не зібрала, не дарувала рушничка мені, не дарувала рушничка мені. Ой, моя мила мене розлюбила, у гай вишневе стежка пролягла, і водночасне мати постаріла, моя доля спожеворила, як моя доля спожеворила. Ой, очі, кохані дивочі, ви ж такі темні, як у тая ніч, ридай, козачі, ніхто не бачить посхід сонця, повертай на січ, а посхід сонця повертай на січ, а посхід сонця заграли сурми, а попереду сивий атаман, нехай козачі шалені гулі не зачіпляють твої крила, не зачіпляють твої крила. Не плач, козаче, не плач, не жилися, щоб ніж шабля ті вже не бралась, бо місяць в небі ясний засвітився, як на купайло пісня пролилась. Як не купайла, пісня пролилась. Спасибо. Ну что, последний наш представитель сегодняшнего фестиваля. Потом, наверное, мы еще все вместе споем. Я думаю, вы нас поддержите. Юрий Чайка, встречайте. Стилет заберу. Как ты меня назвал? Що ж там последній? Він директор, йому можна. Все можна. Розповідь Микити Матвійовича Коломійченка, ветерана колгоспу «Перемога», бригадира, а нині пенсіонера, про те, який вид спорту він особисто вважає найкращим. Так, про що в нас мова йде? Про престиж держави, що без спорту вимирає місто і село. От послухайте, Либонь, про давнішні справи. Я усю вам розкажу правду, як було. Ще Петровича тоді не було онука. Це коли соціалізм розвивався вглиб, а під яром за селом, де тепер Багнюка, був ставок, і став колхоз в ньому розводить риб. Ну там люди, хто казав, голова дуріє. Він людина був пряма, хоч і не м'яка. Це у нього, бач, була із дитинства мрія. Все село нагодувати рибою ставка. Поки риба підросте, пильнували строго, щоб ніякий браконьєр, знаєте ж у нас. Це вже в нас такий народ, що вже не без того. Що ви кажете? Про спорт. Так оце ж якраз. Я й кажу, під Новий рік кличуть нас на свято. Голова дає наказ. Воду всю спускать, рибу тих переловить, і в кожну хату, скільки прийдеться, усім порівну роздать. Ну, громада до ставка. Узяли під воду, а вже від на бережку, бо воно ж зима. Воду випустили геть. Ходимо по льоду, де та риба, хоч у вилі чорта нема. Аж малий Золотарьов, він ще був дитина, щось там бештав на ставку, він і розказав, що Сашко Капустяків за якусь годину з оболонки ніжки три риби натаскав.
як почули новину, очманіли люди, щоб отак от ошукати ціле село. А що ви кажете про спорт, хлопці, далі буде. Я ж розказую усю правду, як була. Всі негайно до Сашка. Дай лежить у ліжку. Хворий, каже, через цей збори пропустив. Ми шукати, а в льоху з рибою три діжки. Він паскуда огірків зверху натрусив. Копне міліціонер, Сагаян Микола, вже в тому капустяку й нам би з ним хана. А хлопці, каже, не чіпать, сперше протокола, треба ж зважити, скільки вкрав кляти сатана. Ви взяли ці терези, ледь анестезерів, ставим підписи свої, раз такі діла, що той нелюдь наловив 25 центнерів, 18 кілограмів зверху півкіла. Тут уже капустяку ми набили рожом, щоб таки не другий раз він падлюка знав. Що ви кажете про спорт? Я ж оце підбожу. Як ти думаєш про бокс? От і не вгадав. Ну то треба ж протокол вести до району. А воно ж підновив. Хто б оце схотів? Та спасибі, підрядив був такий в нас Кльонов. Він на свята повз район їхав до батьків. Голова йому за це виставив пів літру. Ще від себе Сагаян пляшку первача. Він був хлопець не дурний, мав такими кітром. Та й по бабах був ходок ар'янин хоча. Далі Кльонов на мопеді вперед, а ми ще 10 днів не могли вгамувати гнів. Хай же сплатить сучий син штрафу хоч пів тисячі. Це як правило по тих часах 200 трудоднів. От ви думаєте, спорт, вимпели, медалі, та воно ж не з потолка. От у чому ж річ. Та ніякий не спітлий, слухайте вже далі. Та куди нам поспішати на дворі ніч? Ну, за тиждень чи за два раптом із району на трьох Волгах приїжджав нам совєтська власть. Сам товариш Пушкарьов, собственною персоною. Скільки, каже, не дзвоню, не працює зв'язь. Звісне діло, телефон він до вже й дирка. Та в конторі ж по святах нікого нема. А дежурною у нас, як і звісно, чмирка. Вона взимку і тепер трубки не зніма. Пушкарьов до голови, времени, мов, нету, дескать, быстренько лаштуй, хоч який пікнік, познайомтеся, оце з Держспорткомітету спеціально в гості к вам чинний представник. Той з машини вирізав, руку всі потицькав, кожен думає собі, це й чого припер. А у Києві тоді ще сидів Щербицький, а вже в області усі ті, що й тепер. Представник пузатий був і за віком древній. Та вони там всі такі, звісно, Госкомспорт. Где той, каже, чемпіон з вашої деревні, що недавно встановив світовий рекорд? Голова оторопів, лупає очима. У нас хіба що у футбол бігають малі? Не второпає ніяк. Що то за причина? Звідки взявся чемпіон у нашому селі? Аж то собі Пушкарьов так і вставив слово. Бо ніхто ж не доганя, куди гість веде. Це про той чемпіонат з подльотного лова, що це ми провели, каже, мова йде. І сказавши, посміхнув, здивиться навколо, що це, думає, народ якось попритив. То хіба не ваш земляк, згідно протокола, на змаганнях наловив риби більше всіх. Голова, як це почув, так і захолонув. Він уже по тих словах зразу все вгадав. Воно й справді вийшло так, що розтяпа Кльонов у районі документ не туди віддав. Потім Кльонов нам і сам підтвердив по суті, що менти та прокурор десь були п'яні. Він потикав в кабінет, там табличка судді. Чи не вам ось протокол? А він мені! А вже далі той суддя, видно, не провірив, що бумага ж не про те, не про спорт була. Він і пише, капустяк, 25 центнерів, 18 кілограм, і зверху півкіла. А як стали роздавати лаври та дипломи, викликають капустяк, а його ж нема. Бо ж насправді у цей час він у себе вдома, після всіх отих ділок, ліки приніма. Головний ще суддя каже, дуже жалко, що героя свого не видав народ. А тим більше такий видатний рибалка, ну та був би результат, слава не уйдет. І вже про капустяка пишуть всі газети, спершу Київ та Москва, потім за кордон. І вже йде представник з Держспорткомітету. О, такий, мовляв, у вас славний чемпіон. Голова перелякався, дуранину поре. Нині каже, капустяк трохи не таєм, і він бачить травму отримав.
Розбинці вчора, тож звиняйте не прийде, свічка не встає. А що дійсно рекордсмен з підводного лову, так пишаємо усі славним земляком. Предложення таке. Пройдемо столову, а вже потім і медаль вручимо і диплом. Представник на те пристав, Пушкарів так само. Ніхто з ними там були, що вибіка сп'ять. А в столові вже давно повна програма. І поїсти, що Бог дав, і пляшки стоять. А вже далі, що було, пам'ять не вдержала. Бо за кожні 5 хвилин новий тост. Ха-ха! Як вручали ту медаль, гостей проводжали, це вже мало хто стояв на своїх ногах. Я до чого це веду? От хоч би по спорту, не послідня в тому річ, хто біля керма, а конкретного воля. Ну і все к чорту. Краще, хлопці, за футбол в світі гри нема. Я забув сказати, що реверберації тут якраз не треба, бо... Да-да-да. Ну це такий зал, що тут хочеш не хочеш, а особливо, якщо чугуївці не приходять масово на захід, то це луна така стоїть у залі. А ви думали, що оце вже Юрій Чайка виступив і пішов? А у мене ж є за регламентом ще одна пісня. Продовження розповіді Микити Матвійовича Коломійченка, ветерана колгоспу «Перемога», бригадира, орденоносця, нині пенсіонера, про те, який вид спорту він особисто вважає найкращим. А хто там задрімав, хай прочистить вуха. Це ж не басня, а розказ про минулі дні. Як пішла вже річ про спорт, то нехай послуха. То, де тут бачив був стакан, а плесни мені. Значить, став наш капустяк самим лучшим в світі. З честю, значить, увійшов до спортивних лав. Сам товариш Пушкарьов у своєму звіті про цей успіх у Москву відрепортував. Що ти либишся, малий? Думаєш, брешу я? То були такі часи, аж не вірю сам. Як начальство доповість, як відрепортує, значить, так воно й було. Так собі затям. Правда, вийшла для людей, ніби то й образа. Ні за що, капустяку шана і хвала. Ну, то він нам могарич виставив, зараза. А назад ще якраз риба і пішла. От, здавалося б, все, драма чи не драма, а вже ж буцімто й дійшла справа до кінця. Коли раптом на тобі телефонограма, голова я прочитав, аж зламав стільця. Чи то ноги не піднялись, на секунду, звісно, чи друга яка біда, не скажу зараз, тільки бухнувся, як стояв, а стілець як трісне. Виявляється, прийшов з області приказ, щоб збирався капустяк рейсом через Вену на змагання у Мадрид. От таке нудаль. А до нашого села їде по обміну видатний тореадор Сергіо Надаль. Аж затіпав з голова. От така засада. Верещить, немов схопив голі провода. Де ти, клятий Сагаян, придушив би гада? Через його протокол нам оця біда. Що одне капустяка треба відправляти, десь там зуби поставляти, воду накупити. Так що й Сергіо Надаль, трясся його мати, видатний тореадор у гості приїздить. А наносиш посівна, тут не до сміху, щоб вже ж потім зимувати з брюком не пустим. Треба їхати у район, в область треба їхати, нахріна нам той Надаль дайте запчастин. І з добрячим матюком на шофера гримнув, щоб машину підганяв, та мерщий, гом! Їхав злий, а повернувся квалий, як та гривня. І ні слова, Бог за стіл, дублиться могон. Так, між іншим, і спортсмен виступить погано і порушує режим, хто вже як звик. Видно, десь там голова влучив до гану. Та таку, що взагалі проглотив язик. Ніч минає, він все п'є. Тільки десь обідні перша чутка по селу все ж таки пройшла. Що, мовляв, вопрос рішен не наш рівні і не нашого ума, цей, мовляв, дюха. Що ти кажеш? Капустяк. То отдельний случай. Як від'їздив, ми сперва визнали з газет. Хто там плигав у кутку? Ти послухав луча? А, не терпиться той ти. Знаєш, де клозет. Ну, так
вже ж той надаль, мабуть, і прийде, коли в гості ще б так сяк, нам не в перший раз. Але ж мусим готувати у синій кориту, щоб він мав де показати свій високий клас. Сам-то він везе костюм, шляпу та мулету. Ще й загострені такі на кінці дроти. Нам же виставить бика, гості на котлету, і вмістительний майдан дином обнести. Обнести і не обнести, щоб не мудрувати. У нас коровячий загон тут же, край села. Огорожен відновить, кізяки зібрати, по начальству доложить, от і всі діла. Із району нам піску підвезла держава, розкидали, розгребли, сив якраз простіш. Але ж виставить бика, то вже інша справа. А відвертися ж ніяк, йдеться про престіж. І ніхто у нас не питав, сильні ми, не в силі. У начальство всіх розмов, знаєте ж, ай! А у нас на весь колхоз один бик Василь! Правда, діло своє знав, справний був бугай. Тут уже народ підняв галас аж до неба, навіть дід Четвіріков владу Матюка. А то ріг хто буде крити, як прийде потреба. Сам товариш Пушкарьов, не дамо бика. Чи корову, чи козу, тільки щоб не дойно, ну, повернеться ж той чортів капустяк. В общем, того ж таки дня з'їздили на бойню і привозять бугая, звісно, не за так, бо ж його другий колхоз здав уже на м'ясо. Це вже вічно голова попросив якось, що, мовляв, заб'єм самі і найближчим часом, не хвилюйтесь, повернем м'ясо, шкуру, кості. А тим часом у селі калатня чимала, ще ж такого не було, що вже да-то-да, не студентів повезуть, це вже як попало ні селинні годувать, бач, не випадає. Хто це квакнув, дід, бистрій? Ач, яка ти скора, май терпіння, все в свій час розкажу, не плач. Звісно, річ не про бика, про Тереадора. Да, приїхав. Ще не сам, з ним перекладач. Ну і наших до хріна. Флоте ж до спецназу. Може, лишні серед них, то вже річ така. А Серега, ми його так прозвали зразу, першим ділом захотів глянути на бика. Глянув. Лучше б не глядів. В нього очі злоба. Я вам, що тут, новачок? Не стерплю образ. Невозможно, до чого то ще худоба. Сколько страви скорей сіл, віжу в перший раз. Голова йому, то ні, з нашого народу жодних сумнівів нема, в тім, що ти мастак. Що ж касається бика, то така порода. В нас колхозні геть усі виглядять отак. Хто ото весь час бухтить? Андрушкова, Катька. Отже ж, господи, прости, виросла хлиста. Дай же ж людям розказати, це ж про твого батька. От діждешся, я йому відіш любиста. Так, да, і ще одну дурню, меншого масштабу. Мало-мало не забув вам доповісти. На той час нам підвезли з обласного штабу різних парок сотні дві підписні листи. Ну, це щоб людям поступати в общество защиті. Там і миру, і дітей, і казна чого. І буквально за два дні все розпространити і поздавати по рублю всім до одного. У нас держава на той час, хоч яка не сильна, просто так чомусь відняти гроші не могла. Ні вступи, та розпишись ніби добровільно, та ще й взноси позбирай з усього села. Тож, як сів наш голова із гостями пити, з ним були оті листи, марки і казна. Як Серега опинився в обществі защити, а тим більше тварин, так ніхто й не знав. В результаті, як усі повставали вранці, тут до наш Тореадор протрезвів умить. Так тепер мені кричить, довгі часті спаться, розписався ж, що одну тварь тронуть не велить. Йому ж не поясниш, що то все дурниці, всі ті марки та листи, він не поніма. Та й не слуха, ще й сказав, дасть тому попиці, хто іспанську їхню честь ні за що трима. От біда, Тореадор хлопець благородний, ну своєї ж голови іще більше жаль, бо вже діло на скандал тягне міжнародний, що пропав Тореадор Сергію Надаль. І чого не виступав, і куди він дівся, що ж утнути, щоб із нас спросу не було. І додумались таки, хай би він женився, переїхав назавжди жити у нас в село. Ну а далі ви самі знаєте, без мене, як іспанський фахівець був у нас в гостях, як мгновенно закохався в Андрюшкову Лену. Перша дівка на селі, і він був холостяк. По весіллі їм колхоз виділив хатину, це вже років через два в голову подались.
гості їздять. Чи самі, чи прийшли дитину. Теж красавиця росте. Татька, покажись. Що то є спортивна стать? Вже ж її не купиш. Взагалі, як річ про спорт, та помог, стара! Жаль, Динамо в УЄФА знов дістався кукіш. Ну та все одно, футбол – краща в світі гра. Спасибо тебе, Юра, за короткие две песни. Спасибо. Большое спасибо. И мы приглашаем всех-всех наших участников, всех на эту сцену. Кто сегодня участвовал, пожалуйста, ребята, все на сцену для заключительных песен. И лауреатов, и дипломатов. Лауреатов, и дипломатов, всех, ребята, все поднимаются сюда. Ребята, мы вас не ждем. И тут всех вот нас. Встала, и мы на сцену. Да. Проигрыш, у нас проигрыш идет. У нас без проигрыш. У нас песня без проигрышная. Когда внезапно возникает еще неясный голос трон, слова как ястребы ночные срываются в горячий тон. Отдывай! Сегодня я как дождь слухаю, и ты вроде бы лишь любви. Надежды маленькие песни под управлением любви. Надежды маленькие песни под управлением любви. Когда разлук, когда снеги, когда свекровые дожди, лодки летят по нашим спинам, что снисхождения не жди. И командиры всех хриплы, когда командовал людьми, надежды маленькие песни под управлением любви. Надежды маленькие, маленькие песни под управлением любви. Кларнет пробит, труба помята, помог, как старый посох стёрт. На барабане мы разлезлись, но парни кисть разил, как шар. Летись, как вы, князь, и зачем? И в вечном сговоре с людьми надежды маленькие песни под управлением любви. Надежды маленькие песни под управлением любви. Приглашаем Леню, нашего толпыну, который снимает все видео, если захочешь подходить. И Наташу Соколовскую, нашего администратора нашего фестиваля. Ну что? Когда прощу, нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором, земля и небо. Веселья час и мой разлуки, готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и дальний путь на долгие года. Веселья час и мой разлуки, готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и дальний путь на долгие года. Мы как весны, что слов не нужно, чтоб повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь. Веселья час придет к нам снова, вернемся мы, и вот тогда. Что будем вместе, вместе навсегда. Веселья час, придет нам в руки, свой дни, а позже всегда. Давай пожмем друг другу руки и дальний путь на долгие года. Все, спасибо, Чугуев, спасибо, ребята, все. Ура! Спасибо! Спасибо!